Вечір добрий, у студії Юлія Пазенко. І ви дивитеся перші спортивні новини України. До кінця строку подачі заявок на вибори президента Федерації футболу України – один день. Бажаючих балотуватися було більше, але офіційних кандидатів наразі лише троє, повідомляє сайт ФФУ. 42 з 49 колективних членів організації висунули кандидатом віце-президента Федерації Андрія Павелка. Львівська федерація делегувала Ярослава Грисьо, а вже сьогодні Волинська федерація замінила кандидатуру Маркіяна Лубківського на Ігоря Коломойського. Власник Дніпра та губернатор Дніпропетровської області дійсно йде на вибори, і його кандидатура найбільш резонансна. Недостатки этой кандидатуры очевидны, правда? Потому что клубная принадлежность, потому что, опять-таки, у него масса других дел, то есть и не будет он сосредоточен на работе президента Федерации футбола. Ну, фактически, то, что вменяли в вину в свое время Григорию Суркису, а теперь Андрею Павелко, то есть все это присутствует и у Игоря Коломойского. Еще не родился человек, а если он родился, то и где-то умер уже давным-давно человек, который мог бы просчитать логику Игоря Валерьевича Коломойского. Мене особисто це повідомлення здивувало, тому що я не думаю, що по-справжньому потрібно Коломойському це місце. Він людина значно більшого масштабу. Я думаю, що у нього дуже-дуже багато, набагато важливіших справ. Ось тому дивує. А те, що, в принципі, він може балотуватися і претендувати на перемогу, це без сумніву. Нагадаю, що дострокові вибори президента ФФУ призначені на 6 березня. Ну а чемпіон України «Шахтар» на зборах в Іспанії сьогодні провів контрольний матч проти «Мурсії», що представляє третій дивізіон іспанського чемпіонату. Підопічні Мірчі Луческу виграли 2-1 завдяки голам Дентіньо та Марлоса. Для «Шахтаря» це друга перемога в трьох проведених на поточному зборі поєдинках. Попереду ще дві гри – проти клубів з Данії – Ольберга та Ранерса. В Україну донечани повернуться 10 лютого, а вже 17-го у Львові зіграють перший матч 1/8 фіналу Ліги чемпіонів проти Баварії. Жереб для команди Сергія Ковальця. У відборі до молодіжного Євро-2017 з футболу збірні України протистоятимуть Франція, Шотландія, Ісландія, Македонія та Північна Ірландія. Шанси вийти на чемпіонат Європи тепер вищі, адже склад учасників фінальної частини збільшився з 8 до 12 команд. На Євро-2017 до Польщі поїдуть 9 переможців відбірних груп. Ще дві путівки розіграють у плей-офф 4 найкращі збірні з тих, що посядуть другі місця. Кваліфікація стартує у березні. Віктор Скрипник повернув Вердеру здатність мріяти, пише німецька преса. Команда, яку тренує український спеціаліст, виграла у Бундеслізі третій матч поспіль і піднялась у середину турнірної таблиці. У болівальників Вердера завдяки Скрипнику з'явилася надія на повернення золотих часів. Про черговий успіх бременців на початку огляду Євгенія Каранова. Завдяки йому наша команда почала розвиватися. У нього є план, і він знає, як має грати команда. Так капітан Вердера Клеменс Фріц сказав про тренера команди Віктора Скрипника після виїзної перемоги над Хофенхаймом 2-1. За гостей забивали Ді Санто та Філіп Баркфреде. Востаннє вигравати три матчі поспіль Вердеру вдавалося більше 3 років тому. Бременці піднялися на 11 місце турнірної таблиці. Лідер чемпіонату Іспанії «Реал» у відкладеному матчі 16-го туру вдома завдяки голам Хамеса Родрігеса та Хеса Родрігеса завдав поразки «Севільї» 2-1. Радість від перемоги була неповною через травми двох гравців мадридської команди. Хамес Родрігес зазнав перелому ноги та вибув на 2 місяці. До 3 тижнів пропустить Серхіо Рамос, який таким чином пропустить суботнє дербі з «Атлетико». Найближчого переслідувача в турнірі таблиці «Барселону» «Реал» випереджає на 4 пункти. В Італії визначився останній учасник півфіналу Кубка країни. Доля протистояння Наполі та Інтера визначилася на 94-й хвилині. Вихід сам на сам з голкіпером міланців використав нападник господарів Гонсало Ігуаїн. В одній другій підопічні Рафаеля Бенітеса зустрінуться з Лаціо. Іншу пару склали Ювентус та Фіорентина. Сьогодні на Кубку африканських націй в Екваторіальній Гвінеї проходить другий півфінал. Переможуть протистояння господарів турніру та Гани в матчі за золото зустрінуться з командою Кодівуару, яка б напередодні в одній другій завдала поразки збірній Демократичної Республіки Конго 3-1. У переможців відзначилися Яя Туре, Жервіньо та Канон. У конголезців з пенальті забив Бокані. Кодівуар вийшов до фіналу втретє у 6 останніх розіграшах Кубка Африки. Володимир Кличко і Брайан Дженнінгс вперше зустрілися поглядами. 25 квітня суперважковаги битимуться у Нью-Йорк Медісон Сквер Гарден.
На кону всі чемпіонські пояси Володимира. Непереможний американець до цього виступав тільки на батьківщині, у той час як Кличко повертається до Штатів через 7 років після поєдинку з Султаном Ібрагімовим. Для українця це вже 18-й поспіль чемпіонський захист. Я радий знову битися у Нью-Йорку. Тут пройшов мій перший об'єднавчий бій. Дуже поважаю Брайанта і його звитяги. Він схожий на Рокі Бальбоа, і для нього цей бій – шанс усього життя. Я чекав цього моменту. Настав час повернути титули додому. 25 квітня я буду створювати нову історію. Яким буде результат бою, він закінчиться нокаутом. Або я, або Кличко, один із нас програє. І я не думаю, що це буду я. Дата та місце проведення бою іншого українського чемпіона світу серед професіоналів Василя Ломаченка залишається невизначеною. За словами менеджера Еріка Клімаса, команда Ломаченка працює над тим, щоб він бився в андеркарті перед наступним боєм знаменитого філіппінця Мені Пакьяо, суперником якого може стати непереможний американець Флойд Мейвезер. Українські отамани готуються до четвертого туру всесвітньої серії боксу. Наша команда націлена продовжити свою переможну ходу у завтрашньому поєдинку проти марокканських атласних левів, який відбудеться у столичному палаці спорту. На зважуванні учасників протистояння сьогодні побувала Галина Мельник. Три перемоги в трьох турах і друге місце у своїй групі. Результати українських отаманів в поточному сезоні не можуть не радувати. Наступний суперник – марокканські леви – наразі на шостому місці. Втім, тиждень тому леви марокканські зуміли перемогти британських. Хороша середня команда. Тобто, не можна зараз сказати, тут краще, тут хуже, тут десь в чому-то. Покаже бой, хто з них краще, хто з них хуже. Бій з поточним лідером – кубинськими приборкувачами, які напередодні розгромили росіян 5-0 ще попереду. Тому тренерський штаб вирішив дати відпочинок основним бійцям, а на ринг випустити трьох новачків – Максима Фатича, Олега Зубенка та Тараса Неудачина. Суперник останнього у вазі 91 кілограм – Абдельхелі Абдухамад на 10 сантиметрів вище українця і на 6 кілограмів легше. Тому встояти на ногах Тарасу буде легше. Іншої інформації про опонента в українця немає. Вище. Все, що знаю. Я взагалі вважаю, що в цій всемірній серії боксу слабких боксерів нету, а завтра ми побачимо. Раніше перевірених бійців у складі отаманів двоє. Це герої зустрічі з британськими лев'ячими серцями Олександр Хижняк і Олег Пруткий. Хижняк у категорії до 81 кілограма битиметься проти Петера Мюлленберга з Нідерландів, який на 8 років старший за українця. Втім, Олександра це не лякає. Боксер добрий, провів багато поєдинки як на аматорському рингі, так і на всесвітній серії боксу. Все буде добре, я гадаю, я переможу. Перемога буде за нами. Он Саша по зубам, я думаю, Саша з ним повинен розібратися. Да. Тим більше Саша у нас вже опитний боєць. Збільшити шанси українців на успіх має підтримка глядачів. Поєдинок отаманів проти марокканських левів відбудеться у Палаці спорту. Жіноча тенісна збірна України стала ще ближчою до своєї мети – виходу у плей-офф другої світової групи Кубка Федерації. Після вчорашньої важкої перемоги над туркинями, сьогодні підопічні Наталії Медведєвої розгромили представниць Ліхтенштейну. Лідер України Келіна Світоліна дотиснула опонентку за 3 сети. У 2 партіях впоралась із суперницями наша пара у складі Ольги Савчук і Лесі Цуренко та дебютантка збірної Катерина Козлова. У підсумку 3-0 на користь синьо-жовтих, які, зважаючи на сьогоднішню поразку, Великобританії від Туреччини стали одноосібним лідером квартету. І завтра у протистоянні з британками спробують цей статус втримати. У Будапешті працює наш кореспондент Дар'я Кузнецова. Дашу, знаю, що поруч з тобою одна з наших героїнь, тож діліться позитивом. Добрий вечір, Юлю. Добрий вечір, Україна. Дійсно, атмосфера на турнірі просто надемоційна. Поруч зі мною дебютантка національної збірної. І сьогодні вже хрещена боєм Федкапу Катя Козлова. Катя, як взагалі пройшов твій перший бій за збірну, твій перший матч? І як воно різниця гри за команду і коли ти граєш індивідуально, коли за плечима така підтримка? Було дуже волнительно грати перший матч. Це для мене дебют. Я, конечно, очень переживала, и в матче это тоже было, но я очень рада, что справилась со своим волнением и победила.
Конечно, за команду очень играть приятно, и атмосфера совершенно другая. Все поддерживают, болеют, очень эмоциональная такая атмосфера. И за команду, наверное, даже отдаешь больше, чем на личных соревнованиях, потому что эта атмосфера, как бы, она заводит, и играешь только лучше от этого. И эмоциональное состояние просто, ну, непосоримое, потрясающее. Мне очень понравилось, конечно. И надеюсь, что у меня будет еще очень много-много матчей. Дякую, Катюш. Ми тобі бажаємо перемогу у цих матчах з гарним тебе дебютом. А подробиці і найцікавішу інформацію цього дня, коли наша збірна грала проти команди Ліхтенштейну, дивіться одразу після випуску спортивних новин. Юля. Дякую, Дашу. Вітання дівчатам і успіху їм завтра. Другий п'єдестал українця Андрія Проценка у цьому році. На міжнародному турнірі зі стрибків у висоту у Словацькому Банська Бистриця наш легкоатлет з найкращим персональним результатом сезону – 2 метри 33 сантиметри – посів друге місце. Перемогу здобув катерець Мутаз Баршим, якому підкорилась висота у 2 метри 40 сантиметрів. Це найкращий результат сезону у світі і новий рекорд Азії. Зазначу, що турнір у Банській Бистриці зібрав усіх найсильніших стрибунів планети за винятком українця Богдана Бондаренка, який зимовий сезон цьогоріч вирішив пропустити. Завтра у чеському Нове місто стартує 7-й етап Кубка світу з біатлону. Розпочнеться він так званою одиночною змішаною естафетою. В такому форматі проводиться щорічна різдвяна гонка в Гельзенкірхені, останню з яких виграв український дует Валентина Симаренко – Сергій Семенов. Цього разу за Україну на першому етапі бігтиме Юлія Джима, а фінішуватиме Артем Тищенко. Завтра ж відбудеться і звичайна змішана естафета, в якій виступлять наші Ірина Варванець, Валя Симаренко, Дмитро Підручний і Сергій Семенов. Наши спортсмены способны на хорошие результаты. И могут выигрывать, и быть в этой тройке, но могут быть и в шестерке в этой. Каждый спортсмен выходит на старт и хочет показать на сегодняшний день лучшее, лучшую стрельбу, лучший ход. А уж как там Бог распределится, как говорится, как нам ветер подует, и от многих факторов еще тоже наш результат зависит. Обидві завтрашні естафети у прямому ефірі покаже перший національний. Експериментально-одиночно дивіться о 16.05, а звичайно змішано о 18.25. І наостанок інформація, що для чоловіків матиме практичний характер, а для жінок – естетичний. Триразовий володар золотого м'яча Кріштіану Роналду, якому сьогодні виповнилося 30 років, представив нову лінійку нижньої білизни власної торгової марки CR7. Ювеляр продемонстрував чудову фізичну форму і заявив, що пишається своєю колекцією, у розробці дизайну якої брав безпосередню участь. На думку футболіста, навесні та влітку можна буде носити плавки яскравих насичених кольорів. Для шанувальників класики – чорно-біла гама. Білизну від Роналду можна придбати за 25-30 євро. На щастя, дивитися на цю красу можна абсолютно безкоштовно. Але, на жаль, недовго, адже мусимо поступатися місцем в ефірі щоденнику тенісного Кубка Федерації. Тож залишайтесь на першому, а наступний ефір спортивних новин чекайте рівно за добу. Побачимось!